Оперативна інформація станом на 16.00 16 лютого. Триває 358-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав чергового ракетного удару по території нашої країни. 16 із 36 ворожих ракет було збито нашими захисниками. Крім того, ворог завдав 12 авіаційних ударів та здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Загроза завдання ударів Російської Федерації залишається високою по всій території України. Ворог поки що не відмовляється від своїх загарбницьких планів, попри значні втрати. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати визначені підрозділи у прикордонних з Україною районах. Однак його наступальних угрупувань не виявлено. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Попівка, Бачівськ та Партизанське Сумської області, а також Ветеринарне, Гранів і Вовчанськ на Харківщині. Крім того, противник завдав з території Російської Федерації удару з озброєння гелікоптера по населеному пункту Уди Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Дворічна і Гряниківка Харківської області, Стельмахівка, Невське і Червонопопівка на Луганщині та Берестово Донецької області. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали Спірне, Виїмка, Білогорівка, Веселе, Роздолівка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Предтичине, Олександро-Шультине та Курдюмівка. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Веселе, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Причастівка, Велика Новосілка, Времівка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Зелене Поле Донецької області, Малинівка, Гуляйполе, Залізниче, Малатокмачка, Оріхів, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню знову постраждали Зміївка, Токарівка, Антонівка та Херсон. Постраждали мирні люди. Окупаційна адміністрація міста Гола Пристань Херсонської області чинить тиск на місцеве населення щодо переоформлення майнових прав за російським законодавством. Зокрема, поширюється інформація, що громадян України, які не виконають вимог окупантів, до травня цього року буде депортовано до Росії. Тимчасово зайнятому ворогом Маріуполі російські загарбники проводять заходи з мобілізації окремих представників суспільства. Відтепер безпритульних, а також осіб з алкогольною чи наркотичною залежністю забирають до ворожого війська. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 13 ударів по районах зосередження окупантів, а також один по позиції зенітно-ракетного комплексу. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили. Артилерійський підрозділ на вогневій позиції, склад боєприпасів та 2 інших важливих об'єктів загарбників. Вірте у Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!